2024 рік закарпатські волонтери розпочали продуктивно. Вже готують пакунки для бійців 128-ї бригади. Зібрали все необхідне за запитами військовослужбовців та формують відправлення. Ми об'єднуємося всі організації громадські, благодійні, релігійні, щоб допомагати державі, зокрема Збройним силам України. Ну, рік почався, я вам скажу, досить так добре, продуктивно. Закрили ми його 31-го і не відпочивали, так як ми не маємо права тепер на відпочинок з усіх причин, які лише можуть бути. В країні війна, суспільство має бути готове і суспільство має консолідуватися, збирати по крихтам, щоб нашим хлопцям допомогти. Ковдри, теплі речі, засоби гігієни, продукти, що мають тривалий термін зберігання та спеціальні опалювачі, що зігріватимуть захисників в окопах. Все це вдалося зібрати українцям, які залишаються в країні, та тим співвітчизникам, що перебувають за кордоном. В неділю ми привезли допомогу з Ужгорода. Наші українці через нашу землячку Наталія Феєр передала для госпіталя Мукачівського для поранених енергетики, шкарпетки, термобілизну, солодощі, одяг спідній. Також наші головні спонсори, можна казати, і партнери – це організація «Орфанпроміс», яка забезпечує нас продуктами харчування, засобами миючими, так як ми і на госпіталь відвозимо, і на фронт, якщо просять, де вони дислокуються, якщо там є ці банно-пральні комплекси, і тоді ми передаємо потреби. Постійними партнерами громадської організації «Волонтери Закарпаття» є німці, угорці, італійці та європейці. Люди не залишаються байдужими до біди українців вже понад 2 роки. Кожний день я бачу, що долучаються сюди дуже багато партнерів. Це люди, які люблять Україну, у яких в серці є Україна, і які стоять на тих кордонах, йдуть сюди, привозять те, що можуть, чим можуть, допомагають. І ми їм дуже вдячні. І все, що ви тут бачите, все, що тут є у цьому маленькому такому осередку, да, це дуже маленьке місце, але в цьому місці я вам хочу сказати, це як така, як маленька така рукавичка, яка дуже багато поміщається. І чим більше ми віддаємо, тим більше сюди приходить. За допомогою проєктів, які спільними зусиллями реалізовують волонтерські організації, вдалося зібрати близько 70 тисяч гривень на придбання дронів, які зараз вкрай необхідні захисникам для виконання бойових завдань. Дрони, і ще раз дрони. Чи камікадзе, чи мавіки різних моделей. Але хлопці це чекають. Ви розумієте? І слава Богу, люди донатять, люди жертвують. 30 числа ми забрали 4 дрони, які ми зібрали по проєкту «Віртуальна кава», завдячуючи цьому проєкту і пожертвам наших співвітчизників за кордоном, і місцевих, і в Україні, ми зібрали майже 70 тисяч. Це взагалі так, як було і Різдво Христове, і всі знали, що треба. Волонтери зізнаються, що українці виснажилися, та збирати допомогу стає все важче. Дякуючи нашим захисникам, ми живі, ми тут, і ми можемо хоч чимось допомогти. Наша робота, ну, можливо, навіть не робота, можливо, служіння, воно вкрай необхідне. Дуже важко збирати на них гроші, тому я закликаю, дуже прошу наших мукачівців, щоб вони не стояли осторонь, щоб вони старалися, ну, хоч чимось допомогти для того, щоб можна було закупити, тому що, ну, це їхнє життя. Життя кожного воїна – це і наше життя. Волонтери не забувають дбати про незахищені верстви населення, які також в умовах війни опинилися в скрутному матеріальному становищі. Дуже важливо навчитись фондам, громадським організаціям писати гранти на отримання цих допомог з Євросоюзу. Наш фонд отримав грант у минулому році на 1000 євро для допомоги переселенців, соціально незахищених, військових. Нашим фондом було видано матеріальну грошову одноразову допомогу. В основному наш фонд займається соціально незахищеними особами з інвалідністю та військовими.
Та головне, кажуть волонтери, кожен українець повинен зробити свій внесок у перемогу, адже лише об'єднавшись, нам вдасться перемогти ворога.